75 проєктів від сумчан. Стільки надіслали ті, хто хоче отримати гроші з громадського бюджету на реалізацію власних проєктів. На це міська влада виділила 5 мільйонів гривень. Цьогоріч громадський бюджет запровадили в Сумах вперше. Зараз координаційна рада опрацювала більше половини надісланих проєктів. Десь відсотків 80, з моєї точки зору, це такі просторові проєкти, це дитячі спортивні майданчики, вуличні тренажери, це впорядкування території. І такі декілька проєктів є більше таких, з моєї точки зору, креативних. Це мозаїки, це малюнки на стінах, ну, подібні проєкти. Тобто, ну, зараз ми всі опрацюємо і обов'язково їх оприлюднимо. Голосуватимуть за проекти у жовтні. Громада у соцмережах та в пунктах голосування по місту повинна визначити переможців. Втілювати в життя кращі проекти будуть наступного року.